Без пектину, без агар-агару, без желатину, мінімум цукру. І подивіться, яке густе у нас виходить. Зробили все максимально натурально, а ще смачно. На смак зовсім трішечки солодше, ніж звичайна полуниця. Так, дивіться, я вже підготувала полуничку. Вона просто вимита. Тут трішки більше, ніж 2 кілограми, бо поки ми зараз її почистимо, то залишиться десь 2 кілограми. Фух, нарешті вся полуничка почищена. На цю пропорцію ми беремо усього-навсього 400 грам цукру. Тут не буде у вас кілограми цукру, там як в різних рецептах дуже часто. Цей рецепт з мінімумом, який можливий. І беремо лимонну кислоту пів чайної ложки. Якщо у вас є лимон, тоді додайте сік половинки лимону. Настає найголовніший етап. Отже, друзі, слухайте уважно. Ми ставимо все це на максимальний вогонь. І ще, якщо у вас полуничка така більш крупніша, тоді її треба буде порізати на 2-3-4 частини. У мене вона така маленька, тому я її навіть не розрізаю. Все рівно наш конфітюр, джем, він вийде більш такий однорідний. Будуть маленькі-маленькі такі шматочки. Отже, ставимо на максимальний вогонь і варимо, постійно помішуючи. Це дуже важливий етап, тому нікуди далеко не відходьте, стійте і постійно помішуйте. Буде збиратися така біленька пінка, її ні в якому разі не збираємо, це буде наш пектин, тому що наш конфітюр, джем буде взагалі без желюючих якихось там агентів. Якщо варення буде сильно підійматися, трішечки убавляємо вогонь, а якщо воно вже перестало кипіти, знов додаємо вогню, щоб воно постійно кипіло. Обов'язково ще один нюансик. Посуд треба брати трошки вище, ніж ваші ягодки, бо варення буде оце кипіти, бурліти, і щоб воно у вас не википіло. Зараз ми активно перемішуємо, і полуничка наша вже буде пускати сік. От бачите, полуничка вже пускає сік. Дивіться, наша полуничка вже почала кипіти потрошку. Так. Ось, дивіться, вже з'явилася пінка така, варення почало кипіти. Знову ж таки, просто ми його помішуємо. Варення вже дуже класно кипить. Ось весь наш пектин, це ось ця пінка. Після того, як все це закипіло, варимо десь 30-40 хвилин. Ось такий результат у нас вийшов. Завдяки тому, що у нас була ціла полуничка, вона трішечки залишилась така ціленька, і це дуже круто. А якщо ви будете нарізати, тоді вона у вас майже повністю розійдеться, буде більш однорідне таке. Це найкраща заготовка з консервації, саме ягідної, що взагалі в мене виходило. Тепер такий рецепт буду готувати щороку.